Основний принцип мій по життю, да, це чесність і любов до людей. Я перфекціоністка, я з цим борюся. Вимагаю, відповідно, дотримуватися тих всіх стандартів, тих всіх норм, тих всіх правил, які встановлені в компанії. Енергія має бути спрямована на розвиток. Гроші – це наслідок. Я хочу, щоб гості мої бачили, як створюється справжній живий хліб. Хтось казав, ой, то ви скоро закриєтеся, да? Але ми настільки вірили, ми не запрошуємо крутих шефів з Києва. Ми тих шефів розвиваємо самі. Бізнес-бранч на 12-му каналі. З вами я, Луїза Кримова. І, як завжди, розповідаємо вам про історії успішних та провідних людей в Волині. Саме сьогодні ми спілкуємося із Юлією Грицюк. Я хочу, аби от глядач повноцінно так зрозумів всю картину от вашої власної історії. Представлю спершу Юлія Грицюк, власниця, засновниця майстерні живого хліба, пекарні Happy Bakery у Луцьку. Вона вже є не одна, але ми до цього трішки пізніше. Все-таки хочу я розпочати, повернемося ми в минуле. Знаю, що у вас є такий величезний 15-річний досвід роботи на когось, на величезному підприємстві. Розкажіть спершу, як це було для вас, от і внутрішньо, який це досвід, і в який момент зрозуміли, що все-таки потрібно йти трішки іншим шляхом для себе. Це був дуже крутий досвід. Ці 15 років пролетіли просто як, ну так, одномоментно, насправді. Того, що компанія, в яку я прийшла, вона, це компанія ВГП, називалась, да, вона, і вона якраз ставала, вона була тільки не так давно викуплена власником, ну, новим, і вона ставала на ноги і набрала молодих спеціалістів. І насправді, коли я прийшла на співбесіду, я ще тоді закінчувала якраз вуз, і мене запитали, який досвід я маю. Я сказала, в мене немає досвіду. А ми вас тоді не візьмемо на роботу, ваш немає досвіду, що будете в нас робити. Я кажу, якщо ви мені не дасте шансу, ви мене не візьмете на роботу, інші мене також не візьмуть на роботу, де я той досвід отримаю? Кажу, дайте мені шанс, ви нічого не втратите, дайте мені 2 тижні, а я вам покажу, щось я можу чи не можу. Вони взяли так мене на випробувальний термін, тому що комерційному директору дуже сподобалась розмова, взяли на випробувальний термін, і я залишилась працювати. Насправді, я не очікувала, що я настільки надовго затримуюся, але це настільки була крута компанія, ну, вона і зараз є крута. Вона настільки динамічно розвивалася, і та динаміка, вона мені подобалася. Да? Тобто ми не стояли на місці, це було невелике виробництво, скажімо, в рамках цієї компанії. І потім це виробництво, воно вже виходило за межі України, і якраз я розвивала експортні ринки. Мені це було цікаво. Тобто я починала бачити інші країни, розвивати їх, і для мене це був такий досвід, що ну ніби як відкриття кожної країни, менталітету, вподобань, і я якби створювала під цю країну, якби впливала на створення асортименту під цю країну, да? І мене це надихало, да? Мені це було цікаво. І так пройшли 15 років розвитку, вдосконалення, завойовання нових країн. І на якомусь просто етапі я зрозуміла, що я вже не горю. Я вже не горю. Тобто я вже як ну, по одному кругу рухаюся. І мене не дривить, я нічого нового не створюю, тобто не придумую. І я просто заставляю себе працювати. І в такому режимі просто я не можу. І я усвідомила, що навіть маючи дуже хорошу заробітну плату, вже певний статус, певне відношення, да, і я все рівно одномоментно просто прийняла рішення, що я не буду працювати, що я просто уходжу з компанії. І ну, дякую власнику, який мене в цьому підтримав, сказав, да, окей, йди, але ну, я завжди готовий у разі чого прийняти тебе назад. Ось, і ну, це мені сподобалось, але я розуміла, що я йду і назад повертатися точно не буду, тому що ну, я не бачу в своєму житті взагалі користі від того, що ми повертаємося кудись. Ось і так. Тобто ви пішли якби впевнено? Я пішла впевнено, насправді я йшла в нікуди.
Ось. Да, я йшла в нікуди, просто виходить, що я зрозуміла, що все, це кінець, і в мене просто було ніби бажання розвивати там власний бізнес, але я не розуміла, як це робити, і відповідно, це вже дуже така давня історія, складна, і мене по життю щось постійно веде, да, і я себе слухаю. І я відчула, що да, час прийшов, мені треба йти, і просто там... Я не хочу розказувати цю історію, бо вона така дуже заплутана, але так склалося, що я опинилася на франчайзинговій виставці в Києві, теж ну, абсолютно випадково, за 15 хвилин до її закриття, і я просто підійшла до адміністрації, кажу, мене цікавить проєкт, от у мене є стільки грошей, да, і що ви можете мені запропонувати? Вони кажуть, ну от є там Франсуа. Я пішла, познайомилася з власником, він ну, там просто настільки харизматична людина, Олександр Федець, він... Ну, в мене сумнівів навіть не було. Тобто я подивилася проєкт, вони були представлені на стенді. Я подивилася на ту енергетику, вона мене зарядила настільки, що в мене навіть не було сумнівів, що я хочу цю франшизу. І бо на той момент я, мені все одно було, чи там пекти, чи там щось продавати, чи там купляти франшизу магазину. Ну, будь-що. Просто я хотіла от саме от власний бізнес працювати сама на себе. І ну, так склалося, що в нас це був якби на початку це був партнерський бізнес, була куплена франшиза, і ми розвивали бренд Франсуа на території там Луцька. Знаєте, не було впевненості в собі. Тобто ти розумієш, що да, ти, можливо, розумієшся там в випічці щось якось, да, бо це мене ще з дитинства тягнеться, це така давня тема теж. І, але не розумієшся на будівництві, не розумієшся в яких там певних організаційних питаннях. І завжди, коли ти там не впевнений в собі, ти шукаєш партнера, який тебе може доповнити. Да? Тобто в синергії, ну, це взагалі мій принцип, да, розвиватися в синергії. Да? На той момент це була синергія. Да? Ми якби скомпонувалися і ми розвивали проєкт Франсуа. Ну, досить успішно, до якогось певного етапу ми 4 точки збудували за 1,5 року, мені здається. Ну, ми дуже швидко відкривалися. Так, доволі швидко. Да, і проєкт був успішний. Насправді, це ми попали в Лучно. І ми йшли в кризу. Да? Мені той ще власник на передній компанії, на якій працювала, де він сказав, Юль, ти йдеш, час такий, що зараз криза, так не можна. Зараз навпаки треба перечекати, не треба витрачати кошти. Мене, ну, я розумію, що криза – це є можливості, да? Насамперед, це можливості. І я завжди кризу використовую як можливості. І так само я зробила в цей момент, тобто я не боялась ризикувати, да, тими коштами, які в мене були. І все. І ми влучно попали, це був дуже класний, крутий проєкт, енергетично наповнений, драйвовий. І він мені багато також чого дав. Ну, це як наступний щебель. Бо що дає франшиза? Франшиза дає, не маєш знань, да, франшиза дає тобі вже якийсь певний шаблон, по якому ти працюєш. Тобто ти вчишся. Ти вчишся, так. Да, ти вчишся. А потім в тому шаблоні тобі стає тісно. Да? Якщо ти хочеш далі розвиватися, тобі все. Тебе вже рамки обмежують, і ти вже розумієш, що ти виходиш за ті рамки, але це не так, ну це не норм перед франчайзером, да, бо ти виходиш за рамки, але ти не можеш вже в тих рамках бути. Ну і відповідно постає питання, що далі? Тобто, знову ж таки, що далі? І знов таки, що далі. Так, та. До речі, Франсуа, це, власне, та франшиза, це ті, якби, круасани, та випічка, яка була, тобто, ви її не самі випікали. Ми не самі випікали. Це були напівфабрикати, да, це правильно? Да, ви правильно от підмітили, да, це були напівфабрикати, і, відповідно, а що далі, воно якраз в мені було бажання впливати повністю на все. Да? Тобто, ми на каву впливали, тобто, ми підбирали самі зерно, тобто, ми вирішили, яку каву ми будемо варити, з якого зерна. А випічку ми не підбирали, тобто ми її отримували і ми мусили якби випікати, ну, скажімо, ті круасани, які ми отримували напівфабрикатами, чи отримували булочки, да, на які ми також не впливали, ми просто їх розморожували. Да, і відповідно, я розуміла, що я не знаю, а що там всередині. Да, я до кінця, ну, не впливала на сам продукт. І мене це трохи гнітило і підстьогувало мене, а що далі? А хочеться впливати, а хочеться це робити. А з ким це робити? А як це робити? Це постійно крутилося питання, і так всесвіту я їх спрямувала. І ну, з'явилася людина, яка сказала, окей, я знаю, як пекти хліб. Давайте, спробуємо. Happy Bakery – це про історію випікання живого хліба. Живого хліба, так. Я не скажу, що ми були перші, просто от
створення пекарні відкритого типу, це була перша пекарня відкритого типу. Так, до речі, вас відрізняє від інших, така це, особливість, да. Відразу заходиш і ти можеш побачити, як випікається власне хліб. Це випадково вийшло, насправді. Ну от насправді випадково. Я шукала приміщення, я розуміла, мене просто, я розуміла, що я не можу не пекти цей хліб. Ну тобто я дуже хочу створювати справжній хліб. І я шукала приміщення для пекарні. Ми шукали його в різних місцях, тобто розглядали різні варіанти. І тут нам попалось приміщення, яке нам раніше пропонували під Франсуа, але ми його так не розглядали, бо воно, ми не впевнені, були в потоці. Да? Там, бо Франсуа – це заклад, який має бути обов'язково на потоці. І ми вернулися до цього приміщення, подивилися на нього, вона нам по формату підходить, величезні вітражні вікна, класно. Я думаю, ого, класно, а чого б ці процеси не показати? Чого б не висвітлили, чого б не, ну, тобто, і в мене в голові просто малювалася картинка, як я хочу, щоб це відбувалося. Я хотіла, щоб люди, купуючи хліб, бачили, як він створюється, як він випікається, як оці всі, тобто, ну, взагалі, основний принцип мій по життю, да, це чесність і любов до людей. Ну, от, це чесність і любов, ну, це навіть не принцип, це взагалі, ну, те, що я несу в цьому світу. Все, що ми створюємо, воно створюється з любов'ю для людей. І з любов'ю до людей ти не створиш що-небудь, да? Ти не покладеш туди що-небудь, ти вже безкомпромісно відносишся до підбору продуктів, з яких ти це виготовляєш, ти вже безкомпромісно відносишся до технології, згідно якої ти це все робиш. Тобто, і тут оця безкомпромісність моя, от, я хочу це показати, я хочу бути відкритою. Мені говорять, ну це ж пекарня, а якщо у вас падете, а якщо то, ви це будете показувати? Кажу, да, я все буду показувати. Я хочу, щоб гості мої бачили, як створюється справжній живий хліб. Ну, от і того ми і робили оце скло, через яке було б видні всі ті процеси, які ми... які зв'язані з виробництвом хліба. До речі, коли відразу заходиш у заклад, ти помічаєш, що цей хліб, як от моя от картинка з дитинства, так, його випікала бабуся. У вас молоді чоловіки. Ця задумка, як народилась, якийсь такий концепт, от більше про нього. Це моя картина світу. Я так бачу. Мені дуже подобається, коли готують чоловіки. Мені взагалі, я надихаюся, коли готують чоловіки. Я взагалі вважаю, що найкращі кухарі – це чоловіки, да? Кондитери – це чоловіки, перукарі – чоловіки. Ну, це моє бачення, да? І мені дуже подобається, коли чоловіки працюють. В них є певна така енергетика, бо жінка, вона по-домашньому, да, це робить там. Ну, я не думаю, щоб дуже би хотілося, бо людям приходити, дивитися, як там бабусі чи жіночки там з тим тістом працюють. Я заходжу, нічого не хочу сказати поганого, але коли я заходжу, ну, от в майстерні, там, де напівфабрикати створюють, ну, мені не хочеться дивитися, як створюються напівфабрикати, да? Мене це, ну, не... хоча це робота з тістом, да? Ну, вона мене не надихає. Ну, коли чоловіки працюють з тістом, це взагалі, от чесно, для мене це просто така енергетика, да? І вони, просто їхня сила, і це тісто в руках, і вони настільки ніжно, настільки вони, от якось люблячи це роблять, ну, от мені це дуже подобається. І саме це мені хотілося показати, саме це мені хотілося передати. А от, до речі, спершу, як ви шукали, власне, цих пекарів, відразу якось от чоловіки, мені от цікаво, погоджувались на цю посаду. Чи не було тут складнощів? Насправді, наш самий перший пекар, його звати Ілля, ну, це людина, просто історія, це людина настільки, це, знаєте, як людина, яка, я взагалі не уявляла, що він, і він, напевно, він сам теж не уявляв, що він може працювати в пекарні відкритого типу. Він працював в закритих пекарнях, да? Він дуже, ну, це людина з таким наповненням, він вроді спортсмен, але дуже глибока, я би так сказала, да, ця людина. І йому тяжко було відкритися. Да? Він не впевнений, що він спочатку був, що він зможе працювати отак от при людях. І ми даже, в нас навіть на початку було три шторки, і ми казали, що та шторка посередині, вона для нашого Ільї. Да? Тобто, щоб йому було де, там, якийсь комфорт, да, створений. І ми ту шторку то розсовували, то совували. Да? Ну, саме головне, щоб Ілья себе почував комфортно. Але потім він звик. Потім він звик і він сказав, що да, окей, ну, норм. Тільки я, кажу, не люблю, коли на мене дивляться, але норм. Але саме
на нього ходили дивитися. Саме до нього ходили. І його діти дуже люблять. І ще досі приходять і дивляться, як він працює з кліпом. Того, що ну, саме його рухи, саме його відношення до хліба. Тобто воно настільки... Він з першого дня і досі. Він з першого дня працює, і так. досі. Да. Це так, кажу, це той пекар, який нашу пекарню дійсно ставив на ноги, який працював 20 днів взагалі без вихідних, поки ми формували команду пекарів. І на той момент у нас ще була піч стара, ну та, яка, скажімо, унікальна, як на той момент ми думали, ну, якби і думали, що тільки в тій унікальній печі може робитися крафтовий такий хліб, як в нас. Ну, але та унікальна піч, вона давала дуже високу температуру, і там було некомфортно працювати. І Ілля витримав, ми зібрали команду, він був вчителем всіх інших пекарів, ну, тобто він власним прикладом, просто він не пояснював, він просто каже, дивись і роби, як я, все. Ну, тобто це було його, це метод його навчання. І от так ми зібрали команду. І насправді, якщо говорити про пекарів, ми, це єдиний пекар Ілля, який до того пік, а всі решта хлопців прийшли взагалі з нуля. І вони взагалі не пекли. У нас були і баскетболісти, і моделі з агентства, модельного Андрюха, він досі в нас є. І, тобто люди з різних, хлопці з різних сфер, які прийшли, і просто вони почали працювати з тістом. Але тісто, хліб, він не терпить... Він не терпить, я вам так скажу, тобто люди з неправильним наповненням, ну так, я не знаю, як правильно це охарактеризувати, вони в нас не затримуються, хліб таких не терпить. От ми дивимося на людину, профіль людини, яка нам підходить. Да? Це може бути молода людина, там, від 17 років, наприклад, да? Не обов'язково, щоб вона до того щось вміла робити, не обов'язково до того, щоб вона мала якийсь досвід роботи, але саме головне, це, щоб вона мала певне наповнення. Це доброта, це чесність, це любов до людей. Того, що коли ти любиш людей, ти, ти ту енергетику любові, да, ти її закладаєш вже в хліб. І чого ми, ну от якби ми той слоган вибрали, який нам підходить, да, який от ми відчуваємо, що він якраз і передає те, що ми закладаємо наш хліб, створення нашого хліба, це хліб, який наповнює життям. Ота енергетика, яка передається людьми, які працюють з хлібом, з тістом, ця енергетика передається з хлібом далі людям, які його споживають. І дійсно тоді цей хліб наповнює життям. Мені от цікаво, зараз ми ще детальніше, більше про хліб. Власне, я так зачепилася за вашу відповідь. Ви даєте шанс людям, які взагалі не із цієї сфери приходять до вас працювати, через те, що і вам колись дали цей шанс. Ви правильно відмітили, абсолютно. І ви абсолютно правильно підмітили. От мені тоді дали шанс. Я настільки вдячна, що мені його дали тоді, того, що ну, в мене тоді виросли крила. Та? Я показала, доказала і залишилась працювати. Далі я себе там реалізовувала, та? І там добувалася успіху в тій компанії, в якій я працювала. Тобто, ну і була корисна компанія. І так само потім я іншим людям в тій самій компанії давала шанс, які не проходили напряму через півбесіду, наприклад, да, через кадрову службу, але я їх заводила з іншого боку, да, вже по власній, по моїй рекомендації ці люди попадали в компанію. Я їм давала шанс, вони проявляли себе, і вони успішно реалізовувались в компанії і давали поштовх для розвитку компанії. Так само тут в пекарні, ну, я теж людям даю завжди шанс. Я дивлюсь на людину, я дивлюсь на її наповнення. Ну, в мене безліч історій є людей, які до нас приходили, і, ну, здається, пройшов 17-річний хлопець. Ну, що в ньому можна побачити? В нього не досвіду, нічого немає, взагалі це перша робота. Але його очі говорять про все. Тобто ти дивишся на них і ти розумієш, да, ти будеш пекарем. Я мало того, що ти будеш пекарем, я тебе ставлю ще на тістороба. А це саме відповідальна, да, посада того, що від тіста потім залежить все. Це 80% успіху. Як, як він замісить тісто, такий потім вийде хліб. Да? Тобто, ну, і це наскільки довіра до людини відразу. Да? Це людина бере відповідальність на себе, і вона навіть далі вона хоче її виправдати, дати відповідальність. І ну, не то, що виправдати не відповідальність, виправдати довіру. І вона прагне, вона старається, вона турбується про те, щоб в неї виходило, да? Вона навчається. І це дає, та віра в людей, вона дає їм поштовх до розвитку. Напевно, десь на якомусь етапі я наповнила їх вірою, а на іншому, на деяких проміжках нашого шляху вони мене наповнюють вірою. Якщо буває таке, що
я десь щось вперлася, ну, наприклад, там вперлася в стіну. Ми коли впираємося в стінку, ми ж не бачимо виходу, да? Тобто ми вперлися, нам треба відійти, щоб побачити, що ще є там двері, да, десь. І вони навпаки мені допомагають, вони навпаки мене ще більш, ну, так, якби підтримують, і ми якось як єдине ціле працюємо. Ну, чесно, ми створюючи, ну, тобто, створюючи завжди щось нове, ми експериментуємо, розуміємо, да, що воно може піти, може не піти, але ми не боїмося експериментувати. Ну, через те, що, знову ж таки, не роблячи помилок, ми ніколи не створимо той ідеальний продукт. Ми ніколи не створимо, ну, ніколи не здобудемо свою унікальність, розумієте? І, не знаю, я теж не знаю. Ви не зважаєте на думки? Я не зважаю, насправді ні. Через те, що я навіть сама неодноразово, да, була на ринку присутня. От ми почали продавати хліб на ринку. Це був перший крок наш. Ми на Варшавському ринку, там була в нас точка. Ми почали продавати наш хліб. І крутили, люди підходили, крутили біля візка, казали, ви що, ну, ви ненормальні. Хліб не може стільки дорого коштувати. Ну, я починала розказувати про хліб. Напевно, я настільки впевнено про нього розказувала, що люди просто давали мені шанс. Знову ж таки, да, я людям даю шанс, вони дають мені шанс. Вони давали мені шанс, тобто вони брали, купували, пробували, приходили, казали, да, ви були праві. Це дійсно смачно. Це дійсно класно, це смачний хліб. Ну, дійсно, він вартий того. І це такий, але це шлях 2,5 років, тобто це не зразу відбулося. Але це постійна робота всієї команди, це наша робота на ярмарці, наприклад, да? Є крафтова ярмарка в районі Глобуса, да? Де ми щосуботи там можна купити наш хліб. Ось, і це там продавець, яка вона постійно так само запалено, вона любить цей продукт, вона так само впевнено запалено про нього розказує. Тому що вона бачить, як він створюється, вона вірить в нього, розумієте? Вона не обманює нікого. А коли ти чесно розказуєш, як воно є, то тобі це легко дається. І це дуже легко продається людям. Далі вірять люди, далі працює сарафанне радіо. І, ну, насправді ми ж виросли, ну, якби про нас дізналися без всякої реклами. Ми не витрачали коштів ні на білборди, ні на рекламу по телебаченні, ні на що. У нас працював тільки Інстаграм. І просто наші власні продажі. І сарафанне власне радіо. І сарафанне власне радіо. Працює, найкращий варіант, да, найкращий через те, що ми довіряємо більше нашим знайомим, да, які вже куштували, і які можуть сказати, да, дійсно, класно, спробуй. Для ідеального ось цього хлібу, який ви для себе цю рецептуру от створили, що важливо? Не лише ж людська праця, це, я знаю, унікальна піч. У вас є. Розкажіть. Да, дивіться, на рахунок унікальної печі, ми з неї починали з унікальної печі, вона для нас її спеціально конструювали, все було супер, окрім того, що вона була абсолютно не керована, ну, скажімо так, да? Тобто наш хліб не виходив тоді, коли ми його хотіли, щоб він у нас випікався, да? Тобто були певні нюанси технічні, за якими ми не могли справитися, да? І в якийсь момент часу я зрозуміла, що унікальність – це дуже добре, але піч – це є інструмент, над яким не треба заморочуватися. Треба думати над продуктом. Це першочергове. І тоді ми прийняли рішення, що нам треба міняти піч, нам треба ставити професійну електричну піч, подову, яка буде керована, яка дозволить вчасно випікати хліб. І вона стала, ну, тобто, коли ми поставили в себе піч, ми зрозуміли, що це дуже крутий інструмент, який дозволяє нам створювати продукт ще кращим, робити його ще, ну, ще більш досконалішим. Ось і все. А унікальну нашу піч ми здали на металолом, м'яко кажучи, да. Але це є досвід. Це є досвід. Я скажу так, що в мене все життя це є, ну, як і в кожного. Це є факапи, скажімо, де ти навчаєшся, да, які є точкою якби розвитку. І, ну, без них ніяк, да? Тобто всі мої історії успіху, вони якраз зв'язані з тим, що спочатку було падіння, перелом, переусвідомлення,
І тільки тоді починався розвиток. Інакше ніяк. Тому що коли там все добре, ну такого не буває. Не буває, і це перше, а друге, тоді не буває квантового прижка, такого стрибка. Да? Тобто квантовий стрибок можливий тільки тоді, коли от, наступає цей переломний момент, момент переусвідомлення. І тобі є від чого якби відштовхнутися. Від чого є. Ти впав, да, але тобі є від чого відштовхнутися. І тоді ти стаєш значно потужнішим. І я вдячна просто, я вдячна тим вчителям, які зі мною, можливо, не дуже добре поступали, да, але вони мені давали силу. І в мене немає такого, знаєте, якоїсь там образи на людей, чи там хтось щось якось мені не так зробив. І навпаки, я вдячна всім через те, що вони всі були моїми вчителями на моєму шляху. І з тією піччю, да, да, це були великі витрачені кошти. Да? І я розумію, якщо можна було йти шляхом напряму, да, тобто добре вивчити питання, там, підібрати правильне обладнання, тобто звернутися до професіоналів. Але насправді мені настільки хотілося пекти, що той перший професіонал, який мені попався, на мою думку, він ну, як професіонал, тобто я зразу за нього вчепилася, кажу, давайте. І я його слухала отак от відкритими очима, повністю довіряючи йому. Але потім я знайшла свій шлях, хоча б він не був напряму. І от зараз ми працюємо якби, з дуже хорошою компанією, з виробниками, які нас підтримують у всьому, тобто любі наші запити по обладнанню, тобто ну, от, вони дають нам, створюють нам можливість, технічні можливості для розвитку. Ну і давайте, власне, трішки пояснимо все-таки для тих, хто не до кінця розуміє, що ж таке саме цей живий хліб і чим саме він відрізняється від до такого, як ми звикли, дріжджового звичайного хліба. Ну, зазвичай працюють на звичайних пекарських дріжджах, як це, промислові пресовані дріжджі. На них утворюється, на них можна зробити дуже швидко з дріжджами хліб там з моменту замісу утворюється там за там 2-3 години часу ти можеш отримати хліб. Наш хліб створюється 48 годин від моменту замісу. Ми працюємо на заквасках. Закваска це ті самі дріжджі, але вони дикі, які вони утворюються якби шляхом, ну там де симбіоз молочних бактерій з дикими дріжджами, які утворюються внаслідок змішування води з борошном. Брудіння, вода з борошном утворює брудіння, таким чином утворюються дикі дріжджі, які і піднімають хліб. Це більш тривалий процес. Він вимагає значно більше часу, він більш складний, але він от дає от такий от результат. Це перше, це закваска. Друга складова унікальності нашого хліба – це те, що цей хліб тривалої ферментації. Він 24 години ферментується при певних умовах, при певних температурних умовах. Що це дає? Це дає можливість отримати ароматику, смак і легке засвоєння. Ну, це таких от три ну, самих ключових, я би сказала, критерія і плюси. Тому що це просто береться, от якщо взяти розкласти наш хліб, то це просто борошно, вода і сіль. Все. Там більше нічого немає. Якщо брати от магія цих трьох простих компонентів. І коли ми почали робити наш хліб, ми часто чули запитання, це неправда, ви щось підсипаєте, це не може бути, такого не може бути. Я казала, приходьте, я їм всім все покажу. Насправді це взагалі не складно. Якщо цим займатися, і в інтернеті безліч рецептур, берете і робите. У вас вийде все те саме. Але це класно гратися, коли ти вдома, граєшся, там, приділяєш цьому увагу, і ти там печеш одну-дві хлібинки, це все класно. Коли це в масштабах виробництва, то це вже складніше, через те, що це вже багато різних тіст, це вже треба дотримуватись температурних режимів, треба там контролювати борошно, контролювати там вологість повітря, тобто все абсолютно впливає вже на вихід, кінцевий результат. Він і довше зберігається, так? Так, він довше зберігається. Він не так швидко черствіє. Є в нас певні види хліба, які можуть тиждень лежати і ну, мати, ну, залишатися смачними протягом тижня часу. Ось. Він не сиплеться, цей хліб, він гарно нарізається. І ну, саме вагоме – це те, що він має смак. Теж самий простий хліб, який не має ніяких додатків, тобто мається на увазі там ні зерняток, ні меду, там нічого, окрім борошна, води і солі, він має цей хліб смак. Тільки за рахунок цих трьох компонентів. Це все ферментація, тривала ферментація. Вона розкриває силу борошна, вона відкриває силу зерна. Тобто нам зерно, саме зерно, воно нам це все вже дає.
просто в певних умовах при певних процесах. От ніби, от як ви кажете, такий простий рецепт, угу. Так? Але не всім вдається. Магія. І от мені цікаво, Хлібно. Скільки, власне, спроб, угу. скільки всього ви випробували, аби, власне, знайти цей ідеальний рецепт вашого хлібу? Ми постійно вдосконалюємося, ми взагалі не зупиняємося, ми навіть зараз не зупиняємося. Ми постійно, тобто ми працювали спочатку по одним рецептурам, вони були недосконалі. Вони давали, да, на той момент ми думали, вау, такий смачний хліб, який ж він класний. Нас питали, а чому він такий забитий, а чому він такий твердий? А чого от він? Ми казали, ну це в цьому унікальність нашого хліба, він такий твердий того, що він в подовій печі печеться. Ну коли ми почали вдосконалюватися, ми зрозуміли, що можна і шкуринку цю зробити м'якою, да? Можна цей хліб зробити ще більш пухкішим. Це все технологія, тобто це ну, нічого іншого, окрім технології. Правильні температурні режими, там, розтоювання, брудіння, певних пропорцій, скажімо, да, компонентів. Це все впливає на, от, на такий результат. І ми, ну, і ми постійно розвиваємося. Тобто ну, успіх не заключається в тому, що ти не стоїш на місці. І все. Ну, тобто ти постійно вдосконалюєшся, ти слідкуєш, аналізуєш, покращуєш. І таким чином, от, і я зараз рахую, що ми ще певні хліба ще можемо довести ще до більшої досконалості. Розкажіть, яка ви у колективі, власне? Ви якби даєте шанс людям, але як от в подальшому ви себе поводите? Я вимоглива. Да, я даю шанс людям, але я озвучую правила. Я, вони всі знають мої цінності. Це є цінності компанії, це цінності, скажімо, всі знають, що для нас важливо. Всі знають, які, які в мене очікування від проєкту, який ми створюємо. Розумієте? Тобто, якщо я даю шанс, то я тоді вже вимагаю, відповідно, дотримуватися тих всіх стандартів, тих всіх норм, тих всіх правил, які встановлені в компанії. Я коли кажу любов до людей, це не просто типу, банальна фраза «ми любимо людей». Ні, це не банальна фраза. Воно зашито, просто це є якби філософія нашої компанії. Якби з любов'ю до кожної людини, з любов'ю до кожної хлібини. Через те, що пропускаючи через себе кожну хлібину, ми думаємо, а готові ми її дати людям? Готові ми її продати людям? Да? Чи не готові? Розумієте? Таким чином йде відбір по якості. Вдався хліб чи не вдався? Кажуть, ай, ну нічого там, він там вроді тож нормальний. Ні, ненормальний. Тобто, ви знаєте, як я має знаю, бути. Який він має бути. І моя команда знає, яким він має бути. І тільки такий хліб, от згідно стандартів, тільки такий хліб він може попасти на полички магазинів, на полички наших пекарень, да, і попасти кінцевому нашому споживачу. Ну, і це дуже важливо. Я перфекціоністка, я з цим борюся. І це дуже складно, насправді. І зі мною дуже складно. Але є певні моменти, ну, от рівень, який заданий, нижче якого ми просто не маємо права опускатися і все. Цікаво, який, власне, ваш улюблений хліб, чи, можливо, інша якась випічка серед вашої продукції? Що ви для себе обираєте? Ох, я для себе обираю, ви знаєте, я можу сказати єдине, що я не їм хліб з вищого гатунку. Ну, тобто, от у нас є волинський, він з вищого гатунку, це єдиний хліб, який я не вживаю, да? А всі решта хлібаю, там, де використовуємо цільнозернове борошно, там, де йде суміш різних борошен, напевно, там, житнє, гречане, там, льняне, от я люблю більш такі складні хліба, там, де от така більш складніша рецептура, там, де складніша текстура, ну, тобто, от мені більш подобаються хліба, які, ну, про які я знаю, де докладені зусилля, ну, більш такі, скажімо, більш технологічні вони. Да? От недавно у нас вийшов хлібчик льняний, на нього дивишся, там просто такий кирпичик, ну, ніби така, ну, от, він і виглядає, ну, не сказати, що він вау-ефект від зовнішнього вигляду, але в цього хліба така історія створення, да? У нас Діма, наш якби шеф, він тривалий час він його створював, там суміш декількох видів борошна, там певна технологія, там смак як бісквіта в цього хліба. Тобто це є хліб, але мав хліб зі смаком бісквіта, да? Тобто, ну, це вже, ну,
як я кажу, що немає, як це, ну, на російській мові, досконалості немає меж. Так, досконалості немає меж. В певний момент ви вирішуєте, що вже готові якби до розширення хеппі-бейкері. Mm-hmm. В центрі міста ми бачимо вже дещо змінений формат, адже це вже цілий заклад, де ти можеш покуштувати різноманітні страви. Розкажіть, як ця ідея народилась і як вона все ж таки втілювалась? Ой, як вона народилась? Ви знаєте, коли ми створювали пекарню, от Happy Baker, да, я її створювала з командою, да, тобто я ж не створювала її сама. Насправді я взагалі не йду нікуди сама, да, тобто є впевненість в мені, вона дається за рахунок віри в мене, моїх людей. Тобто в мене вірить чоловік, який поруч зі мною завжди, да, і він мене підтримує фінансово, він підтримує мене отою вірою, що в мене все вийде, що те, що я роблю, воно круте, він підсилює, він навпаки не дає мені застоятися, він завжди мене підстьогує, а що далі, а що ще можливо, а давай далі. Є команда, яка теж, ну, вона сформована, ще була в рамках Франсуа, да, ця команда, тобто зі мною працюють люди, які зі мною там 5-6 років, да, тобто які зі старту проєкту і які виросли разом зі мною, тобто мені дуже подобається, коли люди розвиваються, да, і вони, я даю їм можливість розвиватися і вони тим самим підсилюють команду, да, розвиваються, вони розвиваються, команда розвивається, саме підприємство розвивається, бренд, розумієте, воно, ну, ніби як все тягнеться одне за одним. І коли запрацювала пекарня, і коли якби ми відчули, що ми попали в точку з продуктом, да, що продукт дійсно є на нього попит, що продукт починають любити, за ним починають вже спеціально туди приїжджати. Тобто, коли ми там відкривалися, кажуть, боже, ви в такому районі, тут взагалі немає людей, такі, які б купували цей хліб, він такий дорогий, хто ж туди буде приходити, хтось вас тут знайде, це ж не потокове місце. Хтось казав, ой, то ви скоро закриєтеся, да? Але ми настільки вірили, і команда настільки вірила, казала, ми віримо в цей продукт, ми віримо. Ну, тобто, ми настільки енергетично всі наповнили цей проєкт, що в нього апріорі не було шансу не стати успішним. От чесно я вам скажу, да? Тому що вся команда вірила в цей продукт. І Франсуа на Лесі Українки, я би сказала, що просто Франсуа не пережило оцих всіх змін, оцих всіх локдаунів, да, оцих всіх моментів. Просто після локдауну Франсуа просто вже ненормально не стало працювати. Тобто, ну, воно не відновило повноцінно свою роботу. І я зрозуміла, що Леся Українки – це класне місце, це потокове місце, і мені не хотілося його втрачати. Мені не хотілося втрачати команду, та, яка працювала в цьому закладі, та, і яка вірила також в мене. І мені захотілося саме створити ще одне місце для нашого хліба. Насправді, це воно все, от створення Happy Bakery на Лесі Українки, воно йде, знову ж таки, від хліба. Так? Це створене місце для продажу хліба. Але ми тоді зрозуміли, що ми не хочемо просто продавати хліб, ми хочемо творити свою кухню якраз таки з нашого хліба. Щоб... А там, до речі, кожна страва йде з хліба. Кожна страва, абсолютно кожна страва, вона має частинку нашого хліба. Ми навіть сирники, от придумали, пекарня робить сирники, але ми їх запікаємо в хлібній шкуринці. Тобто кожна страва, ми навіть вівсянку подавали теж там з хлібними такими грильованими шматочками, хоча гості казали, вау, вівсянка і хліб, а ми казали, ми просто вчили їсти, ну просто от, ну, наше бачення, яким чином ми бачимо, от, як краще це буде смакувати, як ми бачимо, цю вівсянку треба їсти. Ну, тобто, це було наше бачення, це був наш шлях, і він такий є, і ми далі його розвиваємо. Насправді, просто я надихаюся закладами європейськими, я надихаюся закладами, ну, не дуже дружні для нашої України, це Росія, але є Пітер той самий, да, як би то не було, але вони дуже просунуті в плані пекарень. І тобто, ну, якби сама концепція сама вам близька. Близька так? Концепція, да, вони дуже круті проєкти розвиваються, і відповідно є з чого черпати ідеї, енергію і втілювати тут. А як щодо конкуренції? Чи не відчуваєте, можливо, з вами хтось конкурує, можливо, ви з кимось? Як взагалі от ваша позиція щодо цього? Я взагалі, знаєте, я ніколи не з ким не борюсь. Я прагну завжди ставати кращою версією себе.
Це саме головне. Того, що коли ми дивимося по сторонам, ми витрачаємо енергію. Ми її просто зливаємо. А що в того, а що в того, а як той? Енергія має бути спрямована на розвиток. Розвиток тебе особисто, твого бренду, твого проєкту. Я можу дивитися на конкуренцію, ну не в Луцьку, а саме кажу, за кордон, навіть на конкуренцію. Я дивлюсь на виробників за кордоном, і я черпаю ну, якісь ідеї звідти, наприклад. Да? Але, або я можу подивитися те, що може мене підсилити. Конкуренція, вона потрібна для того, щоб ми ставали крепші і сильніші, щоб ми розвивалися. Конкуренція потрібна для того, щоб ми розвивали ринок, щоб ми розвивали разом культуру, щоб ми ну, от, не вбивали один одного, да, не повторювали один одного, а кожен шукав ну, ніби як свою нішу, в чому він може бути кращим. Насправді, взагалі гроші, да, це як прояв, це вже як наслідок тої цінності, яку ти транслюєш світу. Розумієте, да? Це, гроші – це наслідок. Якщо ми створюючи щось круте, класне, те, що дійсно робить цей світ кращим, то й до нас приходять гроші. Розумієте? І тут неважливо, тут не треба конкурувати, да? Тут треба просто йти своїм шляхом. І робити те, що ти можеш робити найкраще. Те, від чого тебе пре, те, від чого тебе дривить, і те, в чому тобі не хочеться зупинятися. От, ну, от це для мене, от якби, бізнес, це для мене те, все те, чим я займаюсь. Коли я втрачаю цей драйв, я просто перестаю цим займатися. І тоді, ну, типу, відповідно, щось нове народжується. І тоді я шукаю щось нове і народжується нове. Те, що буде запалювати. Інакше ніяк. Просто я в інакшому, тобто, в мене весь бізнес, ну, взагалі все, що я роблю, воно йде від стану. Да, спочатку мій стан отакий от драйвовий, стан в потоці, і тоді я починаю створювати, да, от саме в такому потоковому стані. І тоді формується крута команда, приходять на цей проєкт класні люди. Причому, подивитися, ну, мені так інколи буває смішно, коли от нам ну, в нас там заклади говорять, ми там запросили крутого шефа з Києва, який ставить нам там пекарню, або який там нам ставить там ще щось. А ми не запрошуємо крутих шефів з Києва. Ми тих шефів розвиваємо самі. До нас приходять молоді амбіційні, до нас приходять таланти. Моя задача – повірити в цей талант. І повіривши в цей талант, я допомагаю людям розвиватися. Я ще раз повторюся, розвиваються вони, розвивається компанія. І це дуже круто. Це в мене просто кайф. Я драйвую, я кайфую просто від того, коли я бачу, як зростають мої люди. Чесно, ну от це насолода просто. Також для зручності, угу. Я, ну, якщо я правильно розумію, свою продукцію ви почали поширювати по місту, по різним точкам. Я так розумію, щоб можна було його придбати, не зручно. Лише приїхавши. Так. Да. Це така була задумка. Да, була така задумка через те, що гості казали, ну це класно, пекарня, але нам їхати далеко, да? Там ми на Львівській живемо, або взагалі за містом живемо. Ми не завжди встигаємо до вас заїхати, але ми вже підсіли на ваш хліб, і ми дуже хочемо, щоб саме мати можливість саме цей хліб. І ми дуже хочемо, щоб нам було зручно його купувати. А де ще його можна купити? Нам часто почали задавати це питання. І ми зрозуміли, що так, нам дійсно треба давати можливість людям купувати хліб, не задумуючись над тим, це їхати, це незручно. Ну, бо покупка продуктів – це в першу чергу про зручність. І того ми почали думати, яким чином ми це можемо робити. Да? Там, або там, організовувати власні точки продажу, да? Або йти через дистриб'юцію, через магазини. Ми пішли через магазини. І насправді, якраз воно так, знову ж таки, в тему вийшло. Якраз Забіяки, вони відкривали свій новий, ну, перевідкривали, скажімо, свій новий формат. Забіяка, магазин крафтовий м'ясних продуктів. І дуже влучно ми до них попали на полички. І саме от якраз це дало нам такий поштовх і віру в те, що в магазинах все ж таки наш хліб може продаватися. Що мені не дуже подобається, через те, що цей хліб стрічується. Да? І коли стрічується хліб, втрачається та ну, така шкуринка, да, хрумка в хлібові. І дуже, якби, не всім це подобається. Багато хто приїжджає на пекарню для того, щоб купити теплий ще хліб з хрумкою шкуринкою. Але тим, кому важлива зручність, ті купляють в магазинах.
Ну, якби нарікань немає, тобто немає. Людям все рівно подобається. Да, да, ми щодня возимо в магазини, якби вони вже знають, коли ми провозимо цей хліб, вони його купляють там, навіть є можливість купити його теплим. Саме в ту годину вже да, люди адаптовуються. Годину, да, люди адаптовуються, да, і вони мають цю можливість. Чи любите ви готувати власноруч випічку, можливо, вдома, можливо, з сім'єю якось долучаєтесь, можливо, маєте якісь традиції? Розкажіть більше про це. Я насправді вам скажу, що, напевно, я вмію, взагалі, що я вмію робити, да? Це робити салати, сніданки і випікати. Випікала я з дитинства ще, тобто я навіть маму навчила паску пекти, якось так склалося, і завжди пекла якісь пиріжки, вічно щось придумувала, в мене було багато книжок по випічці, і пекла я з дитинства. Я від цього просто кайфувала, і от, ну, і... Якось певний час я про це забулася, так, коли я пішла в компанію працювати, 15 років мені не було часу, коли цим займатися, да, але потім я знову ж таки до цього повернулася, якби життя мене повернуло. І дома, насправді, я зараз практично не печу, ну, бо в мене вже дитина виросла, 18 років дитині, якби, і я більше провожу якісь смаколики безпосередньо з пекарні, і... Я вдома зараз мало печу. Але раніше я дуже любила вдома пекти, через те, що коли ти печеш, ну, таке враження, ніби час зупиняється, і дім наповнюється просто цим теплом і атмосферою, і такою, запахом. І тим запахом. Ну, от мене зараз теж мурашки по шкірі йдуть. Ну, насправді, я це дуже люблю. Я печу паски обов'язково. Ну, неважливо, що ми там створюємо панетони на пекарні, печемо пасочки, але вдома я, неважливо, навіть, в мене буває таке, що я, в мене паска випікається прямо перед самою паскою, прямо от, вже треба йти світити її, да? А вона вночі, в мене вона вон тільки випікається, але я завжди її печу. Тобто, для мене це є певна, ну, це є, ну, не знаю, джерело енергії і натхнення, да? Тобто, от, це, мені випічка, вона дає мені силу. От. І мені це дуже подобається. Я готую сніданки своїм рідним, і для мене це вихідні. Вони якраз і пов'язані з тим, що коли ми збираємося всі разом, да, і я от залюбки просто готую сніданки. Але я не варю борщів, не роблю котлет, не роблю цього всього. Тобто, і я, чесно признаюсь, ніколи в житті цього не робила. І дякуючи чоловікові, що він прийняв мене таку, яка я є, і змирився з тим, що, от, ну, значить так. Є плюси інші. Бізнес в Україні – це? Діяльність, яка пов'язана з утриманням прибутку або реалізацією себе. Що вам особисто дають гроші? Впевненість в тому, що я рухаюсь в правильному напрямку і дають можливість розвиватися, не зупиняючись. Якими от власними рисами ви пишаєтесь найбільше? Цілеспрямованістю і гнучкістю. Ритуали, які вам допомагають бути в тонусі? Фізичні вправи, йога, та моє місце проживання. Скажімо, ми живемо за містом, і я завжди надихаюся тим місцем, де я живу, і воно мене постійно стимулює до створення, і ну, тобто воно мені дає енергію. Це місце, в якому я живу. Да? Тобто воно мені дає енергію і стимулює мене ту енергію далі транслювати світу у вигляді проєктів, придумування щось нового, скажімо, от саме так. Якби довелось обирати, то кар'єра чи сім'я? Насправді це... Питання, воно дуже болюче для мене через те, що я завжди все життя своє працюючи шукала баланс між сім'єю і кар'єрою. Насправді були величезні перекоси в сторону кар'єри, коли я недостатньо часу приділяла сім'ї і мала певні негативні наслідки в результаті того всього.
Але зараз я вважаю, що займаючись власним бізнесом і саме в цьому проєкті, займаючись цим проєктом, в мене вся сім'я долучена до розвитку цього проєкту через те, що вони вірять, вони вже мене надихають, вони вже мене стимулюють рухатися далі. І я думаю, що от зараз якраз я от практично досягла цього балансу. Чи буває вам соромно? І якщо так, то в яких випадках? Так, да, мені буває соромно, так як я перфекціоніст, мені буває соромно, якщо якийсь продукт виявився недосконалим, він попав споживачу, або от мені за це дуже соромно, якщо чесно, да? Тобто, бо, ну, от якось так, за це мені соромно. А за інші речі, мені не соромно через те, що помилки – це не соромно. Помилки – це про навчання, це про досвід. А все решта – це от якось так. Ідеальна страва для вас? Ідеальна страва для мене – це хліб з маслом. Справді. Клас. Найкраще місце для відпочинку? Мідім. Усичі. Ми живемо за містом, і це просто, я вважаю, я кожен день, я дякую Богу і Всесвіту за те, що я живу в цьому місті. Насправді, я живу в раю. Ну, мені так повезло. Пригадайте якийсь веселий, можливо, курйозний спогад із дитинства. От перше, що приходить на думку. Ух, курйозний спогад з дитинства. Або щось таке веселе, смішне. От якою ви були дитиною? Я дуже гарно вчилась, я була взагалі, ну, я до 5 класу дуже гарно вчилася і дуже була така вся прям правильна і відмінниця. Після 5 класу я просто кардинально змінилася і почався перехідний вік, який дав мені можливість відійти від тих шаблонів, розкритися. І ну, от це був тоді, ви знаєте, просто коли ми йдемо постійно, стараємося робити їх найкраще, бути перфекціоністами, там отримувати п'ятірки. Це жах, як складно. Це такі рамки, які тобі не дозволяють просто десь помилитися, десь облажатися, скажімо так. Да? А після 5 класу в мене просто настав тоді такий етап, що я просто почала прогулювати школи, я почала робити те, що я хочу. І власне, проявлятися. Проявлятися. І від цього я почала кайфувати насправді. Да? Це в мене от просто я тоді почала розкриватися. І якось я закінчила ту школу. Тобто, мене не було там. Ну, якось я її закінчила насправді. Да? Ну, тобто, мені навіть так сказати, в дитинстві просто я була дуже слухняною такою. Да? Я завжди хотіла виправдовувати очікування своїх батьків. Це для мене складне питання, тому що от в мене дуже коротка пам'ять. Знаєте, я пам'ятаю тільки хороше якесь, і то такі вибіркові моменти. Який найважливіший урок ви засвоїли все-таки у веденні бізнесу? Фух, довіряю, але перепровіряю. Уявіть, що можна обрати суперсилу. Що це буде? Суперсила. Я вважаю, що суперсила – це вміння об'єднувати та запалювати людей ідеєю і формувати вмотивовані команди, які будуть реалізовувати твій задум. Як виглядає ваше бізнес-життя, можливо, теж особисте життя, якщо не проти поділитися, через 10-15 років? У вас є ця картинка? Так. Я хочу бачити Happy Bakery у всіх містах України, а також за кордоном. Я їх бачу, насправді. Тобто я бачу ці пекарні, я бачу цей проект, я бачу того, що це те, що наповнює людей, це те, що дає енергію, це те, що будуть їсти щодня, і це те, що незалежно від міста, незалежно від країни, воно завжди актуальне. Сьогодні ви щаслива людина? Так, да, я сьогодні щаслива людина. От апріорі, на всі 100%.
Пані Юлія, я насправді щиро вдячна вам за те, що під час розмови більше 10 разів у мене просто йшли мурашки по тілу, тому що дійсно ця енергетика від вас, можливо, глядач цього не відчує, а можливо і відчує, я відчуваю найбільше. Тому відразу от мій перший коментар. Але, власне, глядачі також від себе завжди мають свої, можливо, запитання, можливо, просто коментарі. І ви серед можливих зможете обрати когось одного і щось подарувати від себе. Якщо так, то що це буде? Я хочу подарувати сніданок на двох в бістро на Лесі Українки в Хеппі Бейкері. За традицією бізнес-бранчу хочу потиснути вам руку. Дякую вам за відкрите, таке насправді щире, відверте інтерв'ю. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Юлією Грицюк. Дякую, що були з нами. Також переходьте в соцмережі, беріть участь в коментарях і матимете можливість виграти приз. З вами була я, Луїза Каримова, і як завжди програма «Бізнес-бранч», де в рамках цього телепроєкту ми розкриваємо історії успішних та провідних людей в Волині. Далі більше і будьте із нами.